де в очі дивиться війна, а смерть лоскоче пазурами душу. Невіруючих там нема. Їхали з товаришем в машині і прилетіла міна. Дуже близько. Снаряд розірвався, їх бачите, живий. Значить, в Бога є якісь плани на моє подальше життя. Це є задовільнення релігійних потреб, це є підтримка тих, хто страждає, хто терпить, хто поранений, хворих, хто в якихось таких обставинах, щоб люди швидше одужували, зцілилися, набиралися сил, підтримати їхній дух. Наших воїнів, того, хто захищається, є бажання захиститися, так? Є бажання оберегти те, що Богом дане нам. І ті хлопці, які це роблять, вони також потребують оновлення, виздоровлення з цього, зцілення. Капелани допомагають якось легше. Ну і віра в Бога. Бо коли ти знаєш, що ситуація така, що може бути кінець, то просиш Бога і, ну, і нормально все. Дай Боже нам всім якнайшвидше перемоги, і щоб не було того зла, яке переживаємо зараз, щоб перемога і справедливий мир. І ми так вже відновилися і розквітнула наша Україна.